Окупанти не залишають спроб узяти Бахмут, про те, що виснажуються і втрачають тут багато своєї живої сили. Бої не вщухають і довкола міста. Росіяни не полишають спроб оточити його. Для українських оборонців утримування міста – це спосіб не допустити таких руйнувань, як у Костянтинівці, Краматорську і Слов'янську. Євгенія Китаєва бачила, як працюють мінометники на південно-західній околиці Бахмуту. Асфальтовані дороги під величезним шаром землі. Довкола вирви від снарядів різних калібрів. На узбіччях побиті та згорілі автівки. Будинки, які трапляються дорогою, пошкоджені або ж зруйновані вщент. Життя в цих місцях вже немає. Це південно-західні підступи до міста Бахмут. Ми приїжджаємо до мінометників 93-ї бригади. Вони швидко супроводжують нас під накриття. Ховають не від дощу, який заливає Донеччину вже кілька днів, а від ворожих пташок. За кілька хвилин до нашого приїзду окупанти обстріляли бійців з забороненими снарядами. На війні проти України росіяни використовують касетні боєприпаси ще радянських часів, але з сучасними елементами. Всередині такого боєприпасу величезна кількість шрапнелі. Це сотні вражаючих елементів. Гвіздочки такі, які розкидає міна, яка розривається на висоті. Ну, це в основному приміняється на піхоту. Шкіру воно пробиває? Да. Воно заганяється в плоть. Воно вбити, може, і не вб'є, ну повредить добре. Україна не раз заявляла про докази використання Федерацією забороненої зброї і наголошувала, що це є воєнним злочином. Утім, Росія за собою воєнних злочинів не визнає. Така шрапнель заборонена. Ну, каже, що да, що ми такого не приміняли. Що не можна. Окрім шрапнелю, окупанти тут активно використовують фосфорні боєприпаси. Один із таких розривається під час нашої розмови. Розгледіти шматки фосфору в небі не вдається. Їх добре видно вночі. А ви по звуку їх відрізаєте? Ну, сколько уже работаем. А є сенс під час дощу використовувати такі боєприпаси? Да. Вже за кілька хвилин чуємо, як працює ворожа авіація. Ось іще. Це друге робота. Зараз десь дивиться повспишка, де там розлітається. Вони, виходить, за ті годи вискочили, насипали і... Бої довкола Бахмуту не стихають ні на хвилину. Мінометникам надходить наказ відкрити вогонь. Хлопці миттю беруться за роботу, наводять міномет і чекають на команду. Поки вони підійдуть, скільки. Українські мінометники не стріляють квадратами, як це роблять окупанти. Кожен постріл має вражати ціль. Давай, вогонь! Плюс! Вогонь! Плюс! Постріл! Мінометники здійснюють постріл за пострілом. Заряджай! Аби підтримати, аби підставити плече піхотинцю, хлопці знову і знову заряджають міномет. Не звертають уваги на зливу і болото під ногами. Звісно, за такої погоди працювати важче, але можливо. Тим більше, коли переконані, що кожен їхній снаряд нищить ворожу піхоту. Таких пострілів хлопці здійснюють десятки на добу. Часом і самим доводиться працювати під обстрілами. Тільки но вогонь вщухає, хлопці продовжують свою роботу. Заряджай! Рознесли їх трошки. Робота по живій силі по ворожі, ну це для нас це повсякденна робота. У перервах між роботою спілкуємося з мінометниками. Холодноярівці впродовж майже 5 місяців утримували Солидар. Тепер боронять Бахмут. Кажуть, бої за нього важчі. Тут плотність, інтенсивність вогню більше, плотність вогню більше. І більше. Тут більш таке вже ми стояли, так сказати, в городські бої, ми стояли серед домів, серед хати і підтяжили. Складувалося таке враження, що вони нас осінюють.
Нормально стоїмо, робимо. Це наша робота. На цій ділянці фронту росіяни беруть кількістю як піхоти, так і боєприпасів. Окупанти не шкодують відправляти в атаки силу селену живої сили. Вони не жаліють своїх людей. Вони їх кладуть. І як Юрко казав, ми вже їх косить, бля. Вони пхнуть і пхнуть. Росіяни зазнають величезних втрат у боях за Бахмут, проте штурмів не припиняють. Я не розумію. Ми їх тупо косимо, кладемо штабелями. Все, так, слідуючі за ними йдуть. По тим же, що там лежать, вони йдуть і я не знаю, це що вони. Складеться враження, що вони не думають. Вони пхнуть, як зомбі, отак от. Впродовж тривалого часу на обох флангах від Бахмута точилися цілодобові, майже безперервні бої. Українським армійцям вдалося виснажити окупантів. Тепер основні ударні зусилля ворог переніс у середмістя Бахмута. Мінометники переконують, готові й надалі надсилати окупантам аргументи 120-го калібру, допоки ті залишатимуться на українській землі. Їм Бахмут нужен, щоб пройти далі. Ну так, тут дорогу їм треба. Вони намагаються обійти Бахмут. Вони, на Бахмут теж вони багато кидають. Питаються одрізати Бахмут, взяти в кільце. Це не даємо ми їм задобити. Дорога наша, є, дорогу тримаємо, все. Зв'язок є. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал. Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також із гостинцями для ЗСУ, і усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні, так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач «П'ятого» за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR. Долучайтеся. Будь-яка сума для нас важлива. Привітання по-російськи на Великдень. У ніч Христового Воскресіння окупанти завдали масованого ракетного удару по Запоріжжю та передмістю. В обласному центрі вибухи лунали на місцевому пляжі, а у селищі Комишуваха прямим влученням ракети зруйнована столітня церква. Минулося без жертв, але зруйновані приватні будинки, а також місцева бібліотека. Детальніше Денис Розенков. Парафіяни розбирають завали на місці, де ще вчора стояла церква у Комишувасі. Росіяни вдарили по селищу близько 3-ї ночі, саме тоді, коли тут мало тривати великоднє богослужіння. На щастя, обійшлося без жертв, бо з міркувань безпеки службу скасували. Були б дуже великі б жертви, тому що тут збирається близько 200 чоловік. Я ще раз хочу наголосити, що дякуючи Богу, що не було нікого. Церква була закрита. Ми бачимо, що вона зруйнована майже вщерть. Ця культова споруда була збудована у 1906 році. Вона пережила громадянську та Другу світову війну, але не встояла перед руським миром. Раїса, парафіянка церкви, тут від ранку. Сподівається, що будівлю може буде відновити. 2 години після руйнування. Це моє життя. Я тут живу. А було відновлення і буде ще раз відновлення. Цікаво, що росіяни вдарили по своїх же скрепах, адже церква належала до Московського патріархату. Ігумен Вадим відправляє тут службу вже 25 років. Зараз, каже, відчуває шок. Шок. Ну, все воля Божия, понимаете? Без воли Божьей ничего не бывает. Мы поминаем Кирилла, поминаем в данный момент. Потому что патриарх наш, мы не можем поминать его. Вот в чем дело. А то, що случилось, то случилось. Загалом росіяни випустили по Комишувасі щонайменше 6 ракет. Понівечили місцеву бібліотеку. Та це не люди. Які це люди? Це не люди. Як це можна? Строїлись. З 57-го року у нас бібліотека построєна, і вони оце отак... все просто руйнують, приходять, все руйнують. Слава Богу, що люди живі. Окрім цього, уламками ракет та вибуховою хвилею побило кілька десятків приватних будинків. Майже усіх вибиті вікна, частково або повністю зруйновані дахи. Сильно пострадала криша почти вся зломана, все ось видно, в принципі, всі балки переломані. Вікна всі, не тільки скло, а й самі рами повиривало. Вхідні двері металічні теж їх розірвало. Ну і все ж остальне. Це вже другий раз пострадало. Перший раз приліт політав, це вроді це трошки зробили. А це опять прилетіло. Ось, і тут, а з тієї сторони там взагалі немає нічого. Під час обстрілу поранення уламками скла отримали 2 пенсіонерів. Їм вже надали медичну допомогу. Взрив
Услышали, вискочили, потім второй, потім третій. Оце все воно по кругу оказалось. Ну, вийшли потім уже ж, як уже після четвертого, після п'ятого даже. Вийшли на вулицю, у нас тут таке робиться. Побило у людей все. Вже відомо, що росіяни застосовували під час цієї атаки на Запоріжжя та передмістя ракети комплексу С-300. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Міністри закордонних справ Великої Сімки зібралися на триденну зустріч у Японії. Одна з ключових тем саміту – війна Росії проти України. За підсумками зустрічі планують опублікувати спільну заяву. В ній міністри закликатимуть Москву вивести свої війська з України, а також засудять ядерні погрози Кремля та вимагатимуть демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію. У заяві країни Великої Сімки вкотре підтвердять свою підтримку України. На зустрічі обговорять також військові маневри Китаю в Тайванській протоці і запуски ракет Північною Кореєю. А 19-21 травня в Японії відбудеться саміт лідерів країн Великої Сімки. Його очолить глава японського уряду Фуміо Кішіда. Участь візьме і президент України Володимир Зеленський. Він доєднається в онлайн-форматі.